знаю, що інститут буде формувати мистецьку політику відповідно до цієї аури, яка є в цій залі. Мій виступ фактично виходить з цієї полі ситуації, яка означена в цій програмі, де є розуміння, що буде охоплено дуже багато аспектів, дотичних до проблем до сучасного місцезнавства, пов'язаного з художньою кризою. Завжди я ставлю, сьогодні, скажімо, через кілька днів вийде номер, присвячений мистецтву Одеси. Всі ми з вами є свідками того, що сучасний український мистецький процес, він надзвичайно багаторанний, полістильовий, мульти, позначений різними напрямами, школами і тенденціями. Я, думаючи про цей процес, думаючи про те, як мені треба було сформувати цей журнал, скажімо, про Одеську мистецьку школу, яка є надзвичайно багато, з величезними традиціями і з могутнім сьогоденням, я зупинився буквально перед таким трагічним фактом, що художники є, а писати про цих художників нема кому. Коли через кілька днів ви зустрінете побачити цей журнал, ви побачите, що в цьому журналі десь постійно є ті самі автори впродовж усіх цих сторінок, які означені об'ємом цього журналу. Я думаю, що це негативна риса, яка є в цьому журналі, але це не, скажімо, не вина цієї колегії, яка поговорила проблему Одеської мистецької школи, проблему, яка мала мати повнозвучне наповнення, звучання і так далі. І вийшло так, що є тільки 4-5 авторів на всю Одесу. Я думаю, виходячи з цього одеського середовища, так само в мене була в Харкові ця ситуація. Виходячи з цього, я думаю, я ставлю перед собою таке питання, а яка ж є вона нині художня критика? І що вона бачить перед собою? І коли я, як вже на практиці, ставлячи ці питання, я зупиняюсь, часом не довіряючи собі, зупиняюсь на таких думках авторитетів, скажімо, як Ренан Француз, як Джен Клівс і Клейніс з Чикаго, з Івнойського університету. І вони десь в своїх працях кажуть, що сучасна мистецька криза, сучасна мистецька критика перебуває дуже глибокій кризі. І десь позначують цю кризу тими поняттями, що критика має обслуговуючий характер. І зводять вони це розуміння до того, що мистецька критика перетворюється в культурологічну критику. Є безкінечна кількість журналів, газет, сьогодення, скажімо, українських, російськомовних газет в Україні, які виходять на такому глянцевому рівні. І ця продукція, яка видається в цих журналах, ця продукція має чисто обслуговуючий характер. Тепер другий момент. Ми стикаємося з галеристами, ми стикаємося з таким фактором, як сучасне галерейне життя. Мистецька критика покликана в цих ситуаціях тільки обслуговувати галеристів для того, щоб галерист скуповував твори і мав на цих творах певний імідж. Критика працює на галериста, вона не працює на об'єктивну ситуацію. Що ми маємо ще сьогодні? Ми маємо сьогодні дуже приємний фактор такий, що є молоде покоління, яке дає великі позитиви. Можливо, це покоління ще не має можливості теоретично осмислювати цей мистецький процес, але це молоде покоління має свіжий голос. Це перший момент. Другий момент. Я маю на увазі київське середовище. Я маю таких прекрасних ствердників в моєму розумінні. Я не знаю, чи він є Сидір Гібелінда. Мені подобається, як він пише. Ми маємо таких, як Люся Лисенко по скульптурі, я бачу. Ми маємо таких, як Леся Абраменко. Це люди, які несуть на своїх плечах, їх можна назвати багато.
люди, які несуть на своїх плечах дуже багато позитивів, пов'язаних з сучасним мистецьким життям. Я звертаюся знову до цих моментів, пов'язаних з французькою літературою, там з англійською літературою, де означується, що 19 століття було пов'язане з могутньою критикою, що початок 20 століття мав могутні критики в галузі мистецтва, літератури і так далі. Я звертаюся до харківського ІБТ, Ігор Бондар Терещенко. Він в своїй прекрасній, літературознавчій критиці, книжці, він пише про те, що літературна критика переживає період, скажімо так, стагнації, застою. І пояснює, дає ситуацію таку. Що ми хочемо сьогодні мати в нашій мистецтвознавчій критиці? Ми хочемо, щоб наша мистецтвознавча критика теоретично осмислювала сучасний мистецький процес і виходила з історичних конкретних реалій. І тільки тоді, коли вона буде не обслуговуючим інструментом для певного прошарку художників, а буде слугувати великі ідеї, тільки тоді ми можемо досягти якогось успіху. Я впевнений в тому, що в цьому залі і поза цією залою є дуже багато молодих людей, на яких можна покладатися, які можна вірити, і з цією вірою буде наше майбутнє. Я бажаю цій конференції, другій конференції, ладу. Я бажаю вам творчої великої плідної роботи і хай щастить вам усім. Дякую. Державу, судовної на засадах релігійної нетерпимості, загальної
саме я, особистісний шлях до нездійснення. Поза тим, найпотужнішим тлумаченням утопії, застосованим у дослідженнях мистецтвознавців, залишається на сьогодні те, що утопія – це безперспективний соціальний експеримент. Серед пострадянських праць можна вказати на працю Морозова «Кінець утопії з історії мистецтва СРСР 30-х років», «Патракової мистецької утопії». Дистанціюючись від прямолінійного, історичного та соціополітичного витлумачення утопії, для окреслення специфіки утопічного мислення українських митців 20-го століття, маємо намір скористатися розробкою західноєвропейського неомарксиста Ернста Блоха, автора праці «Дух утопії» та «Принцип надії», остання з яких є справжньою енциклопедією людських сподівань і, на нашу думку, має практичну цінність для теоретичного мислення сучасного мистецтва. Як основну властивість людської свідомості Ернст Блох висуває антиципацію, тобто передбачення, здогад, прогноз, заздалегідь складене уявлення про щось. Відсутність чогось і його потенційне відкидання виявляється на всіх рівнях людського існування, як поривання, потім устрімління і дуга. І якщо ця дуга пов'язана з невизначеною метою, стає пошуком, а з визначеною вабою. Нереалізованість при усвідомленні мети спонукає бажання і врешті-решт жадання. Згідно схемі Блоха, людина придумує бажання. Для цього вона відшукує чимало матеріалу в самому собі і не завжди кращого. Ці сум'яття, бродіння, суб'єктивні фантазії та образи надії отримують свій корреляд в об'єктивній дійсності. Очікування, надія, інтенція на можливість, яка може втілитись, це не лише основна риса людської свідомості, але й головна справа у межах об'єктивної дійсності, орієнтована на виконання конкретне, зазначає Бог. Онтологічний статус основного положення Бога про ще не буття, статний устрімлінням конструювати потенційне можливе ще не завершене, яке вступає необхідним фундаментом для звільнюючого перемагання від недостатньої адекватності буття. За Блохом не А порівнює А, але А ще не є А. І він виділяє три категорії. Це фронт, тобто ту найпередовішу точку часу, яку кожного разу задається відповідне майбутнє. Нове, те, що постійно оновлюється на основі реальних можливостей міста майбутнього. І матерія, що під якою Блох розуміє Блох, дитяче слово матерія і слово мати, динамічно творче начало. Матерія – єдиний субстрат реальної можливості і тим самим гарантом Блоха. Зрозуміла річ, які ці положення Блоха потім зазнали критики, особливо з боку представників так званої франкфуртської школи, як Теодора Адорна та Макса Горшмайера. Адорна, який у 19-річному віці прочитав «Дух утопії», був захоплений цією книгою, у своїй незаконченій праці «Теорія естетика», зокрема, пише: «Мистецтво прагне того, чого ще не було, але все, що є, чим є мистецтво, вже було. Кожен художній твір утопія тією мірою, який він своєю формою передбачає те, чим він нарешті став. І таким чином збігається з вимогою відкинути чарство художності, поширювані від суб'єкта». Пристаючи до думки Габермаса, що марксистський шелест Ернст Блох і автор праці по ідеології утопії Карла Маннгайма очистили поняття утопії від присмаку утопізму та реабілітували його як чисте середовище для проєкту альтернативних можливостей життя, що мають бути закладені в самому історичному процесі, маємо намір окреслити характер утопічного мислення українського митця 20-го століття. Адже якщо прийняти до уваги Блохове, що свідомість людини налаштована на нічим не обґрунтоване майбутнє, а межі між усвідомленням і щином усвідомлення найбільше перетинаються в мистецтві, то можна відзначити, що в певні історичні періоди така здатність людини митця активізується. Свідомість митця, який апріорі живе намірами, стремліннями, надіями, мріями, образами, ілюзіями, сподіваннями, певних не завжди творчого характеру
увагу Мрінецького, першого з українських державотворців початку ХХ століття, зазначили, що для тогочасної української культури утопія стає своєрідною провокацією і реальним поштовхом до формування певних естетичних засад і створення конкретних мистецьких творів. Українські митці початку ХХ століття наче беруть на себе зобов'язання відповідно до основної функції утопії орієнтуватися на ідеал, демонструвати ідеал, творити ідеал. Починаючи від 90-х років, утопія відтлумачується як головний принцип творчості багатьох українських митців від франкового окупанта Цюрськаву, Лесі Українки, Дія Жива, якого продовжує вічно жити і так далі. Зауважуємо, що їхні утопічні заклики марення зовсім не абстрактні, цілком конкретні. Йдеться про перетворення патріархальної України на самодостатню Україну, індустріальну та інтелектуальну розвинену державу, збудовану на принципах гегемонії. Звісно, утопічними ідеями рясніють соціополітичні національні декларації та маніфести ранніх 20-х. І прикметно, що такі важливі національно-політичні та соціальні проекти, як створення незалежного української держави на останньою чергою реалізується в Україні засобами мистецтва і культури. Культура і мистецтво тогочасної України формує певні нові національні і соціальні орієнтири, принаймні так відбувається в період Центральної Ради, УДР та радянської епохи. Прикладів тут можна навести чимало, серед яких культурна політика українізація. Безперечно, розгорнуто, уявлено і вигляді, утопія в українському мистецтві пов'язана з авангардом 20-х. Туризмом, експресіонізмом, конструктивізмом. У зв'язку з цим звернемось до висловлювання знову Ернста Блоха, який, говорячи про художній авангард і нову музику, констатував очевидну первинність мистецької утопії, яка може виключно продуктивно використовуватися утопістами соціальними. Це зовсім інший світ. Світ більше не має свого спокійного порядку, а є експедиція в невідоме і зруйнованою предметністю з предметністю, що відкидається пошук шифрів, пошук того, чого немає в цьому світі, передовсім в малюнках і графіці Кандінського. При втраті предметності утверджується інша предметність, яка ще не настала. За цим вирує ще не, яке не вийшло назовні. Так і в музиці, котре й без того немає справи із зриманими предметами, а є слуханням того, що з'являється. Феномен українського авангарду, нині присвоєний марш усім світом від Аргентини та Японії, що виявився в глобальному розпредмеченні мистецтва та упредмеченні емоцій, великою мірою виявлений цим процесом активного дослуховування того, що з'являється карбітним мрійницьким українським митців. Серед персонажів, що сам собою втілив цей феномен утопії, найяскравішим є мала Жестакач з Миколою Куліша, серед митців Олександр Довженко, чий твори про Україну останнього періоду можна було подати під єдиним узагальнюючою назвою «Загибель Аргентини». Усвідомлення того, що соціальна утопія є тільки утопією і не може відмінити утопічного типу митця, яка провокує народження новітнього мистецтва, переконливо посвідчує нова музика, яка свого часу надихала Блоха та Адорна, а в Україні представлена творчості видатного композитора сучасності Валентина Сильвестрова. Це музика стану відчуття, медитації та надії, про яку сам композитор каже. Я про музику і медитацію можу сказати таке. Ми живемо в стані тяжіння, є вверх-вниз. Музика – це коли людина, зберігаючи свою вогню, важить менше. Якщо в людини легше на душі, вона легше виглядає, хода в неї легша. А якщо вона засмучена, ніби та сама вага, але вона важча. Навіть трагічна музика дає ці крила, якщо перший звук правильно йде з глибини, з того простору, з якого звуки взагалі народжуються. Тоді ми вступаємо в зону польоту, починаємо трохи летіти, як би над землею, що і називається чути музику. Потрібно вийти в процес слухання музики. Музику можна слухати і як інформацію, але це не процес слухання. Коли ти ж разом з нею отримуєш якийсь політ, це забуття тяжіння. Через творчість таких композиторів, як Арвид Пиаф, Валентин Сильвестр, утопія реалізує свою компенсаторну функцію тішити та викликати надію. Зрештою, наповнювати існування людини новим змістом. Для українських митців 60-ників, які жили в тому період, коли утопія усвідомлювала дійсно, тільки
життя, умов коли соціополітичні обставини не давали для цього жодного натхнення, а саме утопічні строї Людмили Семикіної, які вже були охарактеризовані її колегами як стрій майбутньої нашої душі. У реальності ж політично-національні ілюзії серпня 91 та листопада 2004 практично не дали поштовхів для творення нового мистецтва. Скоріше, ці події лише підсилили ці тугу за тим, чого немає, за небуття. Принаймні, в серці безнадії, надії, очевидної нереалізованості можна розглядати виставу Сергія Данченко «Мерлін за танки Демонського-Довського 97-го року», трагедію утопічного замку Маркова «Солодких слів» і «Рожевих снів», як стала якісною рисою цього спектаклю. Вільний від будь-яких соціополітичних і національних ілюзій український митець 21 століття йде шляхом творення мистецької утопії без утопії. Максимум, на що ми спроможні, говорить Борис Стругацький, створити окремі стрільці світу полудня у свинцевому морі реальності, якісь інститути, котрі працювали на одну перспективну ідею, чи просто готуватися на великі компанії людей, які давно знають і люблять одне одного. Через мистецтві твори така утопія без утопії доволі показова явлена в театральному проєкті Владислава Троїцького, наприклад, «Країна містична», де є особливе збирання різних часів і різних просторів подій у кожній тканині, де домінує фольклорно-колективістське начало утопії, яким заряджаються усі персони. Власне, в часи утопії без утопії, як я характеризувала наш час, хочеться звернути увагу на спонукання утопії, мрії, надії до формування свого «я» саме в аспекті мистецтва. Це мрійницьке спонукання до становлення людини соціальної, посвідчено матеріалом вивчення праці Томаса Мора. Сьогодні актуальне саме в сенсі становлення людини творчої, яка без надії просто не може існувати. Если это понятие синоним, то оно не нужно, забудем. Если оно нужно,
Тогда, значит, мы вкладываем в какой-то другой смысл. Какой? И вот об этом мы поговорим в это короткое время. В контексте нашего размышления художественная культура – это система функциональных и институциональных механизмов, которые служат выполнению искусства своей задачи. А задача искусства в контексте наших рассуждений – культура созидания. Цель искусства – культура созидания, культура утверждения, вот, формирование социальной, прежде всего, культуры. Но эту задачу само по себе искусство выполнять не может. Даже если в обществе существуют гениальные композиторы, поэты, художники, и они выдают на гора какие-то гениальные, очень культурно-насыщенные произведения, но если вся система художественной культуры не работает, как оно у нас, кстати, сегодня и есть, то это все оседает где-то в столах художественных фондов, может быть, даже закупается кем-то, может быть, даже где-то в музеях подсобка хранится, но оно в своей функции, культура созидательная, культура создающая, не выполняет. Художественная культура – это система, повторяю, функциональных и институциональных механизмов. Ее можно зримо представить в виде такой конструкции, которая вокруг некой оси вот, состоят симметрично расположенные системы, элементы системы. Эта ось – это суть, функция, задача искусства, культура созидания. Искусство всего лишь одна из форм культуросозидательной деятельности, наряду с философией, наукой, религией, практикой, мифологии и так далее. Но искусство занимает свою нишу, имеет специфический свой предмет, характер, не будем об этом сегодня говорить, тем более все хорошо знают. Но вот понимание того, что для того, чтобы искусство выполняло эту культуросовскую, культурологическую, культуросоздательную функцию, необходимо сегодня всему обществу его, так сказать, и политической составляющей, и понимание всего общества, что система художественной культуры – это целая совокупность элементов. На одной стороне это культура профессиональных художников, на другой стороне это культура общества, публики, пипла, как сегодня с долей иронии и презрением иногда интеллигенты говорят. И по части проведения. Для того, чтобы возник отряд профессиональных, культуронацеленных художников, нужна система художественного образования. Надо сказать, что в наших странах постсоветских эта система в советское еще время была создана, ну, я бы сказал, лучшая в мире. Сегодня это уже не совсем так. Отчасти наши разъехались и там уже поднимают эту систему, но до сих пор по многим составляющим и в области произведительного искусства, и в области музыки мы, например, то, что мне лучше известно, мы можем еще где-то говорить, что мы там впереди планеты всей. Хотя в том же балете, в котором мы были впереди планеты всей, сегодня гранд-опера Парижа превосходит уже большой, теперь Прадо-Мариинский вышел на, ну, это второй вопрос, наш киевский балет, на хорошем счету. Но нужна система художественного образования. Смотря, у нас она была построена очень неплохая. Прежде всего, широкая сеть художественных детских, потом детских профессиональных, типа вот пятилетки, наши знаменитые профессиональные, вот, музыкальные и прочие училища, потом консерватории, театральные, художественные вузы. Это вся пирамида создавала, продуцировала и продуцировала отряды профессионально вышколенных художников в широком смысле этого слова. Но в этой нашей системе, кстати, заложен
возможно, одна, постоянно есть одна слабая, прямо скажем, ахиллесовая пята. Наших студентов художественных вузов вас, как правило, не нацеливают на конечный смысл художественной деятельности, вот на это самое культура созидания. Технически они оснащены часто очень-очень неплохо. Поэтому они лауреаты везде и так далее. Часто по китайцы это ходят, потому что с точки зрения техники китайцы всегда ходят. А вот с точки зрения духовного содержания, а этому никто не учит. В свое время напичкивали нас всех идеологией коммунистической, а мы это упорно сопротивлялись. Теперь, когда идеологию отбросили, и образовалась пустота речей. Вот. И эта пустота у нас сегодня не занята. Поэтому вот этот стержень, эта вот система образования художественного, она не нанизана на этот стержень культуры созидания. Она существует сама по себе. Далее. Система производства художественных ценностей по зрению искусства. Для того, чтобы художник, состоявшийся уже художник, мог творить, он должен иметь ресурсы, материальные ресурсы, определенные, если кино, какая-то целая индустрия, театр, это тоже целое производство, да, рабочие сцены, посетители, много работы. Вот. И даже писатель, с которого только пишущая теперь машинка, компьютер, тем не менее, когда он это все издал, он должен все-таки обратиться к печатному станку и так далее. Там должна быть создана система материального производства художественной ценности. Она у нас была, она у нас сейчас существует. Но сегодня, например, она существует совершенно независимо в отношении к задачам культуры созидания, задачам искусства. Она существует сегодня для самой себя. Окупает свою деятельность. Следовательно, что они закупают у художников то, что имеет рыночный спрос. Что имеет рыночный спрос, мы с вами знаем. Итак, вы видите, система художественного образования, система материального производства. Вот. Они с друг другом уже не скоррелированы. И обе они не нанизаны на этот стержень культуры созидания. Они существуют так, вот, сами по себе, не системно, не колесики в механизме, а просто отдельные колеса. В машине не выцепить колеса, не нужны. Но так у нас сегодня есть. Другая сторона, та сторона, художественная культура масс. Сегодня это совершенно заброшенный сегмент. Когда-то были детские филармонии, сейчас остались только, вот, когда-то были разные системы так называемого художественного воспитания, эстетического воспитания, там и так далее, клубы, клубах во всех, в каждом производственном коллективе должна была быть художественная самодеятельность, кружки, там изобразительные искусства, всякие театральные. Сегодня самый распространенный, так сказать, сегмент вот этой вот самодеятельной культуры – это танцевальная. Все хотят хореографию, особенно там такие девочки, чтобы они были стройные, чтобы у них была красивая пластика и так далее. Замечательное дело. Вот. Но это только один сегмент. И то, повторяю, например, в любой школе европейской дети, маленькие дети в школе, поют по нотам, сольфеджируют. У нас сольфеджио знают только профессионалы. Вот. И так во многих отраслях. Почему сегодня почти все выпускники, допустим, нашей консерватории, оказываются на Западе? Они там востребованы, там есть публика. Когда знаменитый российский пианист Петров был какой-то, не помню, в какой стране, запомнил только одно. Он ехал на свой концерт и рядом на такси. Они разговаривали с таксистом, и когда таксист узнал, что он концертирующий музыкант, он спросил, а что вы сегодня будете играть? Он ему сказал, допустим, там второй концерт Рахманинова. Тот сказал, ой, как я люблю этот концерт, а что вы еще будете играть? А я буду еще играть Листа. Ой, как я люблю Листа. Он Петров говорит, это где у нас есть такие таксисты? Там у них есть. Поэтому, с точки зрения подготовки профессиональной музыкантов, они от нас, по крайней мере, раньше отставали. А вот то, что касается художественной подготовки публики, это сегодня наша ахиллесовая пята. Итак, наша система.
система художественной культуры, она рассистемлена. Кроме того, в этой системе должна быть система художественно-эстетических коммуникаций, которые связывают профессиональную культуру с культурой публики, масс, народа, общества. Эта система тоже не работает. Система художественной критики. На кого сегодня работает критика? Да, критика обслуживает. Чего изволите тем, кто заплатит. Будем честны. Раньше она была партийной. Что закажет обком партии? Кого облает, обкает? Вот. Того и облает. Вот. Сегодня, кто купил после своего открытия своей выставки десяток журналистов этого профиля, тот и получит пресс. Вот. Поэтому никто не считает. Это все это неинтересно никому, все знают, что это все это заказуха. И так этот сегмент работает на себя. Они обслуживают профессиональных художников, и как сами как профессионалы за это живут. Система на вот этот стержень не нанизана, она не работает. Система художественной коммуникации, средства массовой информации, залы, галереи, музеи и так далее. Сегодня, например, популярнейшая форма деятельности и в то же время вложение капитала – это коллекционирование. У нас бы хорошо. Растут ряды коллекционеров. Вместе с ними, кстати, растут ряды фальшивомонетчиков от искусства. Вот. Все друг друга пытаются что-то обмануть, все пытаются нагреться. Вопрос, задача искусства, опять-таки, уходит в сторону. Вы поняли, очевидно, мою мысль. Художественная культура – это система. Это не синоним искусства. Это система, которая должна служить искусству, а искусство должно служить культура созидания. Если мы это осознаем и донесем это до пипла, до власти держащих, тогда, я думаю, наше дело сдвинется. Спасибо за внимание.